Ряд машин у дворі – не те, на що хочеться дивитися з вікна. Real City. Відміняй архаїку, створюючи місто вашої мрії. Купуючи квартиру, ви отримуєте простір вільний від авто та розвинуту інфраструктуру. Real City. Місто, яким воно має бути. Львів, вулиця Рудинська, 8. Вітаю в ефірі «Захід над новини». Мене звати Мар'яна Романяк. Підбиваємо підсумки 4 грудня. Розпочався розгляд апеляції Андрія Садового. Засідання відкрили в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Йдеться про справу обрання запобіжного заходу міському голові Львова через будівництво індустріального парку у Рясному-2. Нагадаємо, 27 листопада Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави в 1 мільйон 56 тисяч гривень. Затвердженням прокурорів САП місто занадто дешево продало компанії-інвестору CityPIM земельну ділянку під майбутній індустріальний парк. Андрій Садовий вимагає скасування будь-якої застави для себе, а також для директора департаменту землекористування Сергія Коровайника, якого САП теж звинувачує у цій справі. Будівництво індустріального парку мали розпочати ще 3 роки тому. Через його блокування, за словами Садового, країна недоотримала 150 мільйонів гривень податків, а львів'яни – 3 тисячі робочих місць із європейськими зарплатами. Власна ОТГ замість адміністративного підпорядкування місту. Мешканці Соснівки і надалі проти об'єднання з Червноградом. Хочуть створити власну територіальну громаду з навколишніми селами. Вже навіть подали пакет документів до обласної адміністрації. Однак там ухвалювати рішення не поспішають. То що були в новій ОТГ на Львівщині, з'ясували наші журналісти. Ця історія почалася ще на початку 2016 року. Саме тоді соснівчани дізналися про добровільне об'єднання громад. Тож вирішили створити свою, об'єднавшись із навколишніми селами. Тоді ж заявили, треба від'єднуватися від Червоноградської міської ради. За 4 дні ми опитали 2650 мешканців. І з того, що ми опитали, 95% мешканців були за об'єднання без Червонограда. 40 років ми знаходилися в підпорядку Червонограда. Завжди місто Соснівка фінансувався по залишковому принципу. У цій ОТГ мали б бути Соснівка, а ще села Межиріччя, Волсвин, Городище та Сілець. Загалом це орієнтовно 20 тисяч людей. Доходи маємо зібрати в межах 100 мільйонів, видатки наші межі 77, тобто профіцит, або ми кажемо баланс, залишається 23 мільйони, які можна використати для бюджету розвитку. Найбільша частина прибутків наразі до нас будуть надходити, або надходять зараз в районний бюджет із наших шахт. Такої ж думки й мешканці Соснівки із навколишніми селами порозуміння знайшли. Тамтешні депутати проголосували за об'єднання. Дуже добре, вони хочуть приєднатися до нас, вони хочуть приєднатися до нас. Але вони теж той Червоноград, Соснівку, лікарню хочуть закрити. Навіть немає нормального лікаря, щоб сходити до когось. Щоправда, процес створення ОТГ затягнувся. Один із аргументів обласних управлінців – шахти можуть зачинитися. Тож наповнювати бюджет буде нічим. Але й тут соснівчани вже придумали рішення. Запевняють, тоді шукатимуть інвесторів для промислових проєктів. Коли закривається шахта, у нас тут є кілька шахт, вже які закрилися, лишається дуже хороша площадка для того, щоб відкрити нове підприємство. З залізнодорожним під'єднанням, з високовольтною підстанціями, де є вода, газ, водовідведення. В обласній адміністрації кажуть, заперечень проти добровільного об'єднання громади не мають. Однак соснівчани вже подавали проект міжвідомчій комісії, але тоді отримали відмову. Вже вони подавалися навіть на висновок обласної державної адміністрації на відповідність Конституції та законам України. Проте вони отримали негативний висновок у зв'язку із тим, що профільним юридичним управлінням було підготовлених документах знайдено низку помилок, відповідно, позитивного висновку від ОДА тут, в принципі, не могло бути. В області запевняють, документи скерували майбутні ОТГ для доопрацювання. Софія Трощук, Юрій Котуус, Західнет новини. Через різке похолодання у Львові почав працювати пункт обігріву. Він розташований у центрі обліку та перебування для бездомних за адресою Кирилівська, 3А. Тут відвідувачі щодня можуть відпочити, зігрітися, а також отримати теплий одяг і поїсти та випити гарячого. Пункт обігріву працює без вихідних з 9 ранку до 8 вечора. Тут також є відділення нічного перебування, де можна пройти первинний медогляд, помитись і випрати речі. Ще один пункт обігріву на вулиці Личаківській, 56.
6 відкриють, якщо температура на дворі буде нижчою за 10 градусів морозу. Також можна проходити пункт на вулиці Мазепи, 48 та у Винниках на Винниченка, 3. Міська рада просить львів'ян повідомляти про місця перебування безпритульних на гарячу лінію міста за коротким номером 1580. Для пункту обігріву ніяких особливих документів не потрібно. Людина просто приходить, гріється, п'є гарячий чай. А для влаштування на нічліг то вимагається проходження флюорографічного обстеження. Ми маємо домовленість з поліклінікою на Фредра і також з лікарнею швидкої медичної допомоги на Миколайчука. І до лісу не ходи. Посеред міського парку у Дрогобичі, який є заповідником, невідомі взяли та й вирубали понад сотню дерев, переважно дубів. Лісопарк заклали ще за часів Австро-Угорщини. Трапляються там більш як 200-літні дерева. Насадження в підпорядкуванні міста та за ними давно ніхто не доглядав. А муніципальну варту, яка має охороняти парк, саму підозрюють у вирубках. Тепер збитки природі підраховує екоінспекція. Ось такого майже реліктового велета в діаметрі з людину зрізали у Дрогобицькому парку. За словами Василя Дмитришина, у цьому дубі більше 3 кубів лише ділової деревини. Тобто 1000 зелених лише з одного дерева гарантована. Зараз на даний момент охороняють його муніципали. І у мене не питання є до людей, які зрізали. З людьми тими, які зрізали, ми це розуміємо. Ці люди кажуть, є злодії і так далі. Але в мене є питання до тих людей, які охороняють даний парк. Бачимо результати, кажуть, їхньої охорони. Лісопарк, який був рекреаційною зоною ще за Франца Йосифа, сьогодні захаращений. У заповіднику сухі та похилені дерева ніхто не прибирає. Натомість здорові цікавлять чорних лісорубів куди більше. Якщо би тут був урізав професіонал дане дерево, він би його так не пускав. Бачимо, дерево лежить, як кажуть, пропавше, тому що його вже навряд ли хто забере, хоча б його мали забрати, тому що це є наші гроші, це є гроші міста, це є гроші. Бачимо, просто залишили, як кажуть. Знищений ні росте, ні толку жодного з нього. Що дерева у лісопарку зникають, помітили місцеві мешканці. Поодиноких крадіїв із пилами ловили і раніше. Та коли дійшло до масової рубки, терпець людям урвався. Я в тому парку фактично виріс з дитинства. Тут були два озера гарні, колись дуже гарна відпочинкова зона. І, ну, час від часу ми ходимо тут гриби збирати, там, з друзями гуляти. Це початок був, напевно, початок. Жовтня ми з друзями сюди вийшли, ну і побачили порубаних дуже багато дерев. Люди не на камеру припускають, що прибутковим бізнесом зайнялися у самій муніципальній варті. Саме вона з березня цього року займається охороною лісопарку. В'їзд у заповідник стороннім заборонений. Та судячи із слідів важкої техніки, браконьєри працювали без особливого страху. Самі ж муніципали лише нарікають на брак фінансування. Два пояснення є, що вони не саме техніку сторонню не бачили. Ми нанімали тільки одного охоронця, тому що згідно виділених коштів. От. Ми більше не могли набрати. Щоб взяти цілодобовий або, ну, під охорону парк, це треба, ну, значні кошти. Місто виділяє на охорону парку 100 тисяч гривень на рік. Наразі у поліції розслідують 2 випадки поодинокої рубки у парку, яку виявили муніципали. Що ж до масової вирубки, у мерії ще чекають на висновки екологів. За результатами того, яка буде проведена перевірка, наслідками по внутрішніх службових розслідування, я так думаю, що керівництво міста прийде до якоїсь думки з приводу того, щоб забезпечити більш якісне, більш надійну охорону тих зелених насаджень і самого паркового господарства. У Держекоінспекції вже задокументували масову вирубку у міському парку. Матеріали готуються передати правоохоронцям. 86 дерев знищено, і таким чином Держекоінспекцію нараховано збитки в сумі 618 тисяч гривень. Це безвідповідальність органу місцевого самоврядування, тієї особи, яка має на собі охоронні зобов'язання, і не буває простим випадок 86 дерев. Тобто це масово, за чиїмсь погодженням і з відповідним умислом. Під час повторного візиту екологів інспектори нарахували ще зо 20 вирубаних насаджень. Відтак загалом заповідник втратив 106 дерев, а величезні дуби хтось позначає під вирубку й далі. Юрій Герун, Роман Миленький, Західнет новини. Бачити крізь броню. Українська компанія презентувала власну розробку системи, яка допоможе екіпажам наших танків та бойових машин бачити усе, що відбувається навколо у доповненій реальності.
Такі комплекси нині розробляють у найбоєздатніших арміях світу. В перспективі система допоможе спроектувати повністю роботизовану броньовану техніку для ведення сучасної війни. Усередині цього українського БТР «Буцефал» наче в ігровій кімнаті. Якщо раніше екіпаж був як сліпе кошеня, тепер усе, що відбувається ззовні, виводиться на екран. А шолом з окулярами доповненої реальності дає детальну картину поля бою. Повернув голову праворуч, і все довкола, як на долоні. Зад машини я не бачу, тобто кормову частину. А в цьому шлемі просто поворотом голови я бачу, що в мене робиться ззаді, що в мене робиться по борту, по лівому чи по правому. Цей шлем має навідник оператор, командир машини і механік водій. Вмонтований навігатор, тобто напрямок руху машини. Я можу собі задати маршрут. Так само швидкість, воно висвічує все, ну, тобто всі габарити машини. Систему розробила українська компанія Limpid Armor, що спеціалізується на штучному інтелекті та комп'ютерному зорі. Уся картинка з 8 вмонтованих на броні камер передається на екран та шолом за 2 мілісекунди. А там повний круговий огляд на 360 градусів, геоінформація, швидкість пересування та відстань до противника. Дуже мене завабило як колишнього військового, але наукового співробітника в тому, що цю систему можна застосовувати в нічних умовах. В принципі, можна вимикати повністю освітлення, камери дуже чутливі. І, в принципі, це неймовірна властивість для поля бою. Тобто ви приховано можете здійснювати марші, можете здійснювати наступ. Ідея комплексу, який презентували на Яворівському полігоні, виникла у керівника компанії, що воював на Сході. Там він перейнявся проблемою обмеженості броньованої техніки. На створення системи пішло 3 роки, та удосконалення триває. На другому етапі ми будемо виносити оператора за межі техніки, тобто створювати систему дистанційного керування машиною. І на третьому етапі це буде повноцінна роботизація машини для створення української системи бойового роботизованого комплексу. Аналоги комплексу розробляють у 9 країнах-членах НАТО. Його вартість, за словами авторів, не має перевищувати 10% від вартості броньованої машини. Обладнаний бронетранспортер передадуть на тестування армії безкоштовно. Арсен Данилюк, Юрій Герун, Юрій Улінник, Західнет новини. На цьому в мене все. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин дивіться та читайте на сайті Західнет. І вдалого вам продовження вечора. Алкоголь-кілер. Напій, що позбавить тебе від похмілля. Світовий лідер з детоксикації. Похмілля або алкоголь-кілер. Готовність понад 95%. Попри початок так званого українського рамадану, на Замарстинівській кипить робота. Генпідрядник, турецька компанія «Онур», обіцяє відкрити вулицю до кінця цього року. Навіть у велике християнське свято введення Пресвятої Богородиці вздовж усієї розкопаної вулиці метушаться бригади. Працювати, кажуть, то не гріх. Ми до обіду помолилися, прийшли до церкви і зараз після обіду працюємо до темна. На розворотному кільці трамвая з боку вулиці Торфяної завершують монтаж колій. Крім автомобілів, до кінця року тут мають відновити і рух трамвайних вагонів. Зараз повним ходом влаштовуються трамвайні плити, затим бетонується, почали влаштування тротуарів, затим піде колія, замощення. Фактично до Ткацької, можна сказати, колія, плити колії влаштовані. Пішоходи ж кажуть, вулицю уже не впізнати. Пересуватися новими хідниками дуже зручно. Було така, що не можна було перейти навіть по ній. Було то скрізь неправильно положено, то все, плитки неправильно положені. А так перейдеш, навіть хоч і там ремонт, але я йду нормально. Я як велосипедист, то я шукаю коротшу дорогу. І, в принципі, якісь ями мене так не зупиняють дуже. Ну, я надію, що буде краще. А це головний камінь спотикання капремонту вулиці Замарстинівської, перехрестя Хімічної та Дашкевича. На кілька місяців підземні роботи з прокладання колектора тут були повністю заморожені. Усе через ось цей аварійний будинок при дорозі. Усіх мешканців звідси відселили. Без цього продовжувати підземні роботи було вкрай небезпечно. 6 серпня були припинені роботи. Було все, котлован засипаний, і ми чекали інженерного рішення експертів, і нарешті воно є, і нарешті ми рухаємося. Ми майже 4 місяці простояли.
Надолужувати дорогоцінний час генпідряднику допомагають і ШРП міста. Шляхоремонтники Залізничного та Галицького районів кладуть бруківку, аби до кінця року оновленою Замарстинівською таки поїхав транспорт. Віталій Кубліков, Роман Миленький, Західнет новини. Ця виставка для тих, хто уже встиг забути про убогі принади Радянського Союзу. Музей із Кам'янського привіз до Львова експонати часів Брежнівської доби. Тому, кого роздирає ностальгія за великою родиною, нагадають, як виглядала кухня звичайної радянської сім'ї. Алюмінієвий посуд, брехунець, пляшки-горілки. Ми подали радянський кошик споживача. Авоська, типова радянська авоська. Пляшечка з кефіром, молоко і сирки різноманітні. І, звичайно, грузинський чай, бо індійський був дефіцитом, як і кава. А отаким було щасливе червоне дитинство. Без покірного рабства у жовтенятах, піонерах і комсомолі не можна було розраховувати на комуністичну кар'єру. Шкільна формочка теж у нас представлена, коли уніфікували дівчаток. І навіть кожна жінка, кожна дівчинка намагалася трошечки вирізнитися, міняючи оці манжетики. Офіційна мода мала бути безбарвна, яскраве тільки з-під поли і по блату. Це робилося навмисно. Жінку знецінювали, в ній бачили труженицю, яка будує комунізм, а не бачили в ній жінку. У фондах музею Кам'янського зберігаються подарунки генсеку Леоніду Брежніву, бо він їхній земляк. Це і килими з його сонцесяйним ликом, і попільнички, і книжки, начебто написані самим генсеком. Брежнів подавався ще й мудрецем, мудрецем радянським, не лише вождем держави великої, воєначальником, але ще мудрим, мудрою людиною. Роботи у вас мало, прийшли, ні. У мене вчора готувалося, сьогодні. Сьогодні треба готуватися, завтра встречати цього мексиканця. З протилежного боку виставкового залу показують зворотний бік щасливого комунізму. Форма афганця, ліквідаторів Чорнобильської аварії. Перші пожежні, які гасили полум'я 4-го енергоблоку, це була звичайна пожежна форма, без захисту. А це фуфайка і шапка в'язня воркутинського табору, зв'язкового УПА Петра Войтюка. А ця скрипочка пройшла всі довгі роки ув'язнення у Воркуті. І коли він вечорами приходив з скорузлими, схудлими пальцями, грав на цій скрипці, душа відтаювала в тих людей, які чули цю мелодію. І це просто давало йому життя. Виставка триватиме упродовж місяця у цьому залі Музею історії релігії. Тут була кухня домініканців, монахів-домініканців. Радянський період тут була також кухня. І, власне, оці всі знищення, оце опалення, оце все це здійснилося в радянські часи. Тобто в ті часи, реалії яких ми будемо демонструвати на цій виставці. Потім експозиція мандруватиме Україною. Щодо старшого покоління, ми бачимо дуже такий сильну ностальгію. Нібито радянський час золотим віком був. Насправді це не так було. І ми просто хочемо трошечки із свідомістю людською попрацювати через ті експонати, через ті реалії того часу, щоб люди задумалися, що не можна повертатися назад, бо майбутнього не буде. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини. Виснажити суперника клінчем, влучити точними джабами чи аперкотами, або долю поєдинку вирішить якийсь лакі панч. Кожен з учасників молодіжного чемпіонату з боксу обирає свою стратегію бою. Змагання проходять за олімпійською системою, тож у разі поразки спортсмен покидає турнір. Тому боксери виходять на ринг наче востаннє і залишають там усі сили. Виповнив неповний об'єм роботи, мені, може, чогось не вистачило в цьому поєдинку. В початку поєдинку я себе загнав, а потім мені було важко. Важко виконати завдання, які давав мені тренер. Ну, виграв і добре, далі буду показувати
гарні результати. Участь у змаганнях беруть понад 200 юних майстрів шкіряної рукавиці з усіх областей України. І вивчити особливості кожного суперника – надскладне завдання. Тому у коучів роботи вдосталь. Є лідери, під них підготовлюємося віддільно. І тому, коли ти не розумієш, з ким боксируєш, то є определені складності, ко всім підготуватися невозможно. Тобто це йде десь 2-3 чоловіка основних, ну а там вже на кого попадаєш по сітці. Ну, треба вміти орієнтуватися в будь-якій ситуації, в цьому і є клас боксера. Той боксер, який зможе добре відзахищатися, завдати потужних панчів у відповідь та скоригувати свої дії підказками наставників, тріумфуватиме на ринзі. Суперник був важкий, але через те, що ми з тренером відпрацьовували постійно комбінації під цього суперника, ми отримали перемогу. І це завели перемога лише завдяки тренерам. Найбільше уваги у ранковій сесії боїв прикуп поєдинок за участі львівського бійця. Три раунди напруженої боротьби. Боксери обмінюються влучними хуками в голову та корпус. Наставники не можуть стримати емоцій. Закінчу лівим з боку, Діма! Сідай, сідай! Лівим з боку закінчу! Ні-ні-ні! Сідай, сідай! Сідай, сідай! І от над головою рефері височіє рука боксера в синіх шортах. Мені сподобалось, тому що цей супротивник доволі важкий, показував гарні результати на чемпіонаті України. Суперник клінчував сам, не давав Дімі працювати, тому що Діма входив в середньо-ближню дистанцію, і йому не було куди діватися, він мусив клінчувати. Ну, Діма старався, робив все для перемоги. Та ці змагання не лише можливість відпрацювати свої навички. Вже з наступного року юнаки боротимуться за місце в основній команді синьо-жовтих. Це дуже сильні змагання, тому що тут зібрали саме кращі боксери України серед молоді. І це дуже таке важливе змагання, тому що приїхали всі. Вже головний тренер, він буде дивитися, вже слідуючий чемпіонат, це вже буде чемпіонат України відбірковий до чемпіонату Європи та світу. Чемпіонат України з боксу серед молоді триватиме до 8 грудня. Тоді й пройдуть фінальні поєдинки у всіх вагових категоріях. Богдан Упока, Володимир Квятковський, Західнет новини. Сучасний сервіс та інновації, що гарантують якість. Широкий спектр досліджень. Міжнародний рівень діагностики. Есculab. Здоров'я планується вчасно.